Ну, до речі, існує не тільки російська, а існує дагаузька. Ви подивіться уважно, скільки я бачу, дивіться, я можу показати, якщо наш оператор може це показати. А який шанс, що російська мова буде прийнята як друга? Червоним – це російська мова. Я думаю, що шансів прийняти російську мову як другу державну в нашій державі равна нулю. Я тут згоден зі своїм колегою.